прогноз погоди на вівторок, 14 лютого. Схід сонця – 6 година 55 хвилин. Захід – 17 година 16 хвилин. За народним календарем 14 лютого вшановується пам'ять мученика Трифона. Про погоду наші пращури судили за небом. Якщо на Трифона небо було усіяне зірками, то очікували пізньої весни. Якщо випадав сніг, це розцінювали як попередження про дощову весну. Якщо до кінця дня небо вкривалося туманним прошарком білих хмар, очікували незабаром хорошої погоди. Взагалі за погодою цього дня передвіщали погоду до кінця зими. Який Трифон, такі останні дні лютого. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -20,8 в Миколаєві був зафіксований у 1985 році, а найвищий – +10,9 у 2007 році. А ось якою буде погода 14 лютого – дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 14 лютого 2017 року у Миколаєві та області хмарно з проясненням. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатись сніг. На дорогах слизько. Вітер північно-західний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря – 60%. В Миколаєві нічна температура – -5 градусів, а в день – -1 градус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується -4, -7 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках -3, -0 градусів. Це був прогноз погоди.